Кістка, яку я тримаю в руках, це фрагмент тазу. Її потрібно, можливо, помити, і тоді антрополог може, можливо, визначити, чи належала вона чоловікові, чи належала вона жінці, чи був це молода людина, чи це вже була якась стареча. Розповідає доцент кафедри археології Кам'янець-Подільського національного університету Віталій Гуцал. За його словами, цю та інші кістки знайшли студенти. В них тут відбувається практика. Студентки Ангеліна та Анастасія, які закінчили перший курс історичного факультету, кажуть, розкопувати цікаво, хоча спершу було лячнувато. Воно привикається. Ну, ти ж коли бачиш кісточку, ти береш і ще більше розрібаєш, думаєш, що то за кісточка, звідки вона, що це може бути, хто це може бути. Ну і дуже така делікатна. Робота. Це дуже така мілка ювелірна робота. Це треба міцні нерви. Студенти Хмельницької педагогічної академії та Кам'янець-Подільського національного університету розпочали розкопки кургану в полі між Міцівцями і Маліївцями на запрошення Малієвецького історико-культурного музею в пошуках артефактів скіфської доби. Бо саме скіфській культурі були притаманні високі насипи над похованнями, каже Віталій Гуцал. Була така традиція певна. Вони десь її унаслідували, вони бачили ці гробниці. Можливо, вони копіювали їх з якихось пірамід фараонів, а вони були в Передній Азії і доходили також до Єгипту. Такі кургані традиції споруджувати було в традиції скіфів, які прийшли на ці землі, які освоїлись тут, які тут прожили кілька століть, і коріння яких ми можемо спостерігати також і в наших генах, я думаю. За його словами, розкопки студенти почали 5 червня. І тільки коли вони заглибилися в цю землю на 2 метри, вони виявили перші суттєві знахідки. Це був людський кістяк, якому приблизно 2,5 тисячі років. Понад 2,5 тисячі років у кургану, каже Віталій Гуцал. Кістяк був не цілий, а розкиданий, складався з приблизно 15 кісток, розповідає студент Максим Баженов, який занотовує та замальовує знайдені артефакти. Приблизно десь 15 кісток, там від кісток ніг до кісток голови. Це не цілий скелет. От, скоріше всього, тут може навіть бути 2 скелети. Це було доволі таки захопливо. Оце коли перша кістка з'явилася, ми доволі обрадувалися сильно. Тут, скоріше всього, була похована доволі солідна людина. От, сам курган він був доволі великий. От, і, скоріше всього, що ми знайшли тільки одне із бічних поховань. Про це каже Віталій Гуцал, що курган був вищим від середніх і 30 років тому мав у висоту 4 метри. Тепер значно менший під впливом різних чинників. Зокрема, розповідає і чорних археологів. На жаль, воно за нашими такими спостереженнями вже було розграбоване. Мала вирогідність того, що тут ще щось може бути. Науковець каже, що зазвичай клали скіфи в могили, особливо могили шанованих людей, значимих у суспільстві. Елементи скіфської так званої тріади. Це озброєння, кінська вузда і звіриний стиль. Археолог розповідає, поки не заглибились на майже 2 метри, знаходили згорілу деревину і глину, що може свідчити про дерев'яну конструкцію, встановлену над цим місцем та потім спалену, а також елементи кераміки. Кераміка, поки що те, що ми бачили, то вона належить саме скіфському ранньому залізному віку, 7-6 століття до нашої ери. Із його слів, розкопки тривають, а всі артефакти після лабораторних досліджень передадуть у фонди Малієвецького музею. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина.